Установчий саміт Кримської платформи триває сьогодні у Києві. Скільки гостей прибуло до столиці, які заяви вже пролунали, розкаже наш кореспондент Богдан Красавцев. Богдане, чи багато делегацій прибуло до України? Вітаю, Олександро. Так, сьогодні тут в стінах КВЦ Парковий зібралося понад 40 представників країн. І, в принципі, вже виступили майже всі учасники цього саміту. Нагадаю, що, в принципі, цей саміт покликаний привернути увагу до анексії Криму Російською Федерацією, знайти шляхи деокупації через різні інструменти. Сьогодні це саме інструмент дипломатії. Тому буде заява президента України Володимира Зеленського вже, в принципі, нас запрошує до середини, приблизно за півгодини вже має розпочатися цей брифінг. Ймовірно, президент Зеленський буде відповідати також на запитання журналістів. І після цього Кримський саміт продовжить свою роботу у рамках панельних дискусій, які будуть присвячені різним темам з приводу анексії Криму та шляхів деокупації. Стосується саме гуманітарної політики, соціально-політичної, економічної та екологічної площин. А я хочу додати, що сьогодні, в принципі, всі учасники, які мали нагоду виступити, давалося 3 хвилини, закликали, в принципі, Росію припинити таку жорстоку політику з приводу, в принципі, того, що відбувається і безпосередньо на території півострова, і того, що відбувалося до сих пір. А йдеться саме про порушення прав людини, про виснаження природних ресурсів, про те, в який спосіб було проведено референдум, і що це все суперечить абсолютно всім нормам нормального права. Тому сьогодні ми маємо просто величезну підтримку з боку близько 45 країн світу, і це, звичайно, найбільша така подія за 30 років незалежності України, яка проходить сьогодні тут, безпосередньо в столиці. Олександро. Дякую, Богдане, за інформацію. Це був наш кореспондент Богдан Красавцев.